нарешті візити вас рішили. Нехай все на таке станеться. Повернемо вас, Господи Боже, небесної ласки на цілий рік. Будь ласка, просимо, Оксано. Сьогодні ми хочемо урочисто передати вам Вифлеємський вогонь миру. Ми привезли його в Рівне 3 січня, перебирали їх від львівських пластунів. Вони перебирали в свою чергу від польських харцарів на україно-польському кордоні. Таким чином цей вогонь долає кордони від рук в руки. Його передають люди один одному, щоб на Різдво цей благодатний вогонь міг палати у ваших домівках і так само наповнювати його миром, злагодою та надією. Було сім'ї і дому. Ну і звичайно ж, з Новим роком та прийдешні затишу та тепла. І того буде Ісус Христос. Наступила лише до родинця. З наступаючим Різдвом Христовим! Будьте!